Як відволікти дітей від війни? Про це будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Марія Замолюк, кандидатка педагогічних наук, викладачка, вихователька-методистка та мама трьох дітей, яка із власного досвіду буде розповідати, як це все, власне, зробити. Перше, що хочу вас запитати, це, власне, про те, що останній місяць навчання в школі, як тільки пригріло сонечко, то знаємо, що діти розконцентровують свою увагу, вже не дуже хочуть навчатися, тим більше, коли навчання онлайн відбувається. Як правильно зосередитись? Як навчити цього дітей? Ну, перш за все, дякую вам, що ви мене запросили до себе на передачу. На рахунок того, що настала весна, тепло, звичайно, діти хочуть йти гуляти. Але тут можна використати такий цікавий прихований прийом, що можна і з ними і гуляти, і їх і навчати. Це коли ми вдома з ними працюємо. Так? У мене дочка, їй 15 років, вона теж дуже не хоче сідати за свої уроки, але треба її змотивувати. Тому я їй постійно кажу, що для того, щоб досягти якихось успіхів, потрібно навчатися, ну, хоча б 10-15 хвилин в день. І на це мають звертати ще увагу і батьки. Якщо дитина не хоче, то можна сісти з дитиною і з нею попрацювати за монітором. І я думаю, що такий вихід із такої ситуації буде самий найкращий для дітей і для батьків. Ну, на рахунок того, як навчати дітей. Я більш буду орієнтуватися на дітей дошкільного віку, тому що так як в них онлайн навчання відбувається зовсім нетрадиційно, як в школі, вихователь записує відео, кидає в групу, діти дивляться. І тут самий фактор, впливає такий фактор, як робота з батьками. Тому що якщо батьки будуть не зацікавлені в тому, щоб дитина щось там вчилася, чимось займалася таким для того, щоб вона розвивалася, то, звичайно, дитина теж буде цим ігнорувати. Але в процесі всього дня, наприклад, якщо мама вдома, вона може піти з дитиною на прогулянку. На прогулянці ми можемо поспостерігати за природою, яка є навколо нас, а зараз дуже багато різних кольорів, пахощів. Це теж для дитини такий емоційний, щоб стан для дитини. Також можна з дітьми повправлятися з математичного рахунку, порахувати горобчиків, порахувати квіточок. Можна ще розвиток такого зв'язного дітей мовлення, якісь потішки, якісь віршики дітей з дітьми вчити. Ну і недавно була така розмова, що мама каже, дали віршика, а я не мала коли часу з нею вивчити. І потім зустрілися дві подружки, які ходять в садочок старшу групу, і одна каже, а я тобі розкажу віршика. А друга каже, а мені не давали. Вона каже, ну, та друга дівчинка до неї каже, то ж тобі теж давали. Тобто зіграла такий момент, як мотивація. Тобто дитина була змотивована і цього віршика розказала. І вивчила, і розказала. Звичайно, це все залежить від батьків. Які ігри батьки можуть придумати, аби грати з дітьми? От гаразд, вивчити вірш, розглядати природу на прогулянці. Що ще це може бути? Ігри можна брати будь-які. Для цього не треба дуже багато затрат. Все те, що в нас знаходиться вдома. Наприклад, для дітей молодшого дошкільного віку можна використовувати крупи, можна використовувати різні такі побутові предмети, які в нас є, навіть на кухні. Так? Дитина в процесі спілкування, гри, вона навчається. Також можна вийти на двір, дуже багато є ігор, які пов'язані з природним матеріалом. Це і погладити травичку, це сенсорика йде. Також можна погратися в пісочку з дитиною, можна погратися водичкою. Це теж є навчання і такі ігри. Ну і які ще можна використовувати матеріали? Діти дуже люблять конструювати. Конструювати вони можуть з різних будівельних матеріалів, які в нас є на подвір'ї. Це можуть бути якісь дошки, якісь ящики, тобто така неструктурована в них відбувається гра. І якщо вони хочуть погратися якісь такі рольові ігри, сюжетно, наприклад, рольові ігри, збираються, наприклад, знаються в нас в селі, діти збираються з усіх дворів і, наприклад, грають в магазин. І тут іде вже
які вони використовують матеріали. Це можуть бути листочки, вони асоціюють, в них така асоціація, що це гроші. Вони можуть пісок використовувати як цукор для того, щоб якийсь чай приготувати. Тобто такі ігри, які не потребують такого якогось там вартісного забезпечення. Тобто все те, що є навколо нас. І що ще саме важливо, що самі діти, дорослі, якби не є таким ініціатором цієї гри. Ініціатором гри завжди виступають діти. Ми їм тільки можемо створити середовище, в якому вони можуть гратися, тобто їх націлити на щось, так? А діти вже собі самі граються. Але ще саме основне, що є в цій грі, що дорослий має бути біля них, там спостерігати за ними, і коли дитина хоче його прийняти до себе, дорослого, так, там якусь там роль доручити, то тоді дорослий підключається до цієї гри. Але кажете, що ініціатором є діти, тобто батькам не нав'язувати ту чи іншу гру, а от має йти від дитини, це в першу чергу. Так, дитина має бути ініціатором гри, але ми ж дорослі можемо створити середовище. Тобто, наприклад, якщо в нас сьогодні заняття з образотворчого мистецтва, і ми знаємо, що будемо малювати, наприклад, квіти. І то ми можемо дитині просто покласти аркуш паперу, приготувати олівці, фарбу, і дитина буде собі вибирати, чим вона буде малювати, так? Або можемо навіть поскладати різні, там, наприклад, створити таке середовище, якщо ми хочемо, щоб дитина гралась, наприклад, з м'якими іграшками. Значить, ми м'які іграшки поклали на видне місце, і дитина тоді приходить і вибирає, чи вона буде малювати, чи вона буде гратися. І ще знаємо, що такі є момент в дитячій грі, що вона не буде постійно гратися однією те самою іграшкою. Так? Вона просто погралася деякий час і переключається зовсім на іншу гру. Зараз ті люди, які, можливо, на початку війни не розповіли своїм дітям, що відбувається, бо думали, були переконані в тому, що це закінчиться за тиждень-два, вже бачимо, що більш ніж 2 місяці триває. Думають, як правильно розповісти про це дітям, і чи також можна використовувати ігрову форму. Що про це думаєте? Перш за все, тут іде довіра між дітьми і батьками. Звичайно, що діти дивляться на емоції батьків, і який емоційний фон буде у мами і тата, тобто вони наслідують. Ми знаємо, що вони на підсвідомому такому рівні це все наслідують. І ми потрібно спочатку, щоб дитина не стресувала, обмежити її від таких дуже страшних новин, зосередити на режим дня, щоб в неї був постійний режим дня, щоб вона щось виконувала, щоб вона відволікалася. Також постійно говорити, що все буде добре, кожного ранку запитуватися, як ти, що ти там, що ти хочеш робити. Тобто має бути така співдружність, як би сказати, дуже довіряти один одному, тому що всі страхи, які є у дитини, вони передаються батькам, а батьки навпаки, є такий взаємозв'язок між дитиною і дорослим. І ще, які ігри можна використовувати? Звичайно, треба ігрову діяльність, але тут, так як ми знаємо, що більше часу вони проводили в приміщенні, то можна використовувати такі кулінарні ігри. Можна приготувати, наприклад, вечерю, або можна приготувати обід, щоб вони разом з батьками виконували якісь трудові дії. І якщо, наприклад, мама стає готувати щось, і дитина поряд з нею, то, звичайно, тривога зникає, і це буде як ігра, тому що для того, щоб скомпонувати якийсь салат, треба знати інгредієнти. І як ті інгредієнти між собою поєднати? Кількість, колір, смак, форму. Тобто це теж іде вже і логічне мислення, це йде математика, це йде розвиток мовлення, тому що при приготуванні якоїсь трави діти і батьки між собою спілкуються. До речі, кажуть завжди, що треба дітям давати якесь відповідальне завдання от вдома, щоб вони
уявляли себе і були залученими до цих справ. Тобто приготування їжі – це одне з тих відповідальних завдань, до якого дитина теж доєднується. Правильно? Що ще може бути цим відповідальним завданням вдома? Ну, відповідальним завданням, знаємо, що діти дуже все пам'ятають. От навіть можуть діти запам'ятати дати, кого там, в кого день якийсь день народження. От дорослий, може, там дуже багато має різної такої роботи і, ну, не може не забутися, а дитина приходить і каже, що, наприклад, сьогодні бабусі день народження, така відповідальна. Ще відповідальність, знаємо, що діти не дуже люблять збирати іграшки. Вони ними граються, але збирати їх не люблять. Тому можна їм теж доручити, щоб вони відповідальні були от за свій, за такий проміжок, так, тобто, щоб вони прибирали іграшки, щоб все було, все в них було дуже гарно в іграшковому тому куточку. І ще їм дати таке доручення, щоб вони слідкували ще за дорослими. Бо якщо в дорослих буде ось так гармидер, так, а в дитини буде все в порядку, то як це буде, яка буде ця довіра між дорослими і дітьми? То теж діти до цього ставляться відповідально. Теж читала про те, що потрібно зайняти чимось аудіальний канал. Тобто дитина постійно щось має слухати. І дивлюсь в соціальних мережах, де обговорюють там книжки аудіо для дітей, ще щось таке. З якого віку можна починати їх слухати? Ну, як говорять психологи, що вона тільки дитина народилася, можна її включати, і вона просто слухає і може музику, казки діти дуже люблять, аудіоказки. Але як на досвіді своєму знаю, що мої діти любили, щоб я їм, навіть і в закладі дошкільної освіти, любили, щоб я їм розповідала казку. Не слухати. Слухати – це дуже добре. Але саме краще розповідати. Ну і знаю ще теж свого такого досвіду, що якщо, наприклад, я прочитала якийсь матеріал, я його прослухала вживу, а ще якщо кожен день я його буду там підкріплювати, просто включила і, ну, на такому, на підсвідомому такому рівні, так, воно там собі грає, я щось роблю, і воно тоді закріплюється, тоді, ну, такий ефект запам'ятовування дуже, дуже добрий. Ну і для дітей, я знаю, аудіо, думаю, може з 3 років, вони можуть сприймати, але бачимо, що навіть можна порівняти, що вони мультфільми не сильно так і сприймають. Правда, вони дивляться, але щоб зрозуміти, що в тому мультфільмі, вони, ну, не сильно так розуміють, не розбирають, де гарний мультфільм, де не гарний. Просто іде така тенденція, наприклад, популяризації якогось мультфільму, і вони між собою обговорюють його і дивляться. Ну і гарна картинка, яка гарна швидко картинка, змінюється, так. Ти не встигаєш прослідкувати, ну, за цим. І ще на рахунок телебачення в мене було таке, що мої діти дивилися, не завжди, але було таке, що вони дивилися телебачення, і всі, які були реклами, вони всі знали на пам'ять. Тобто самі яскравіші такі реклами. Тому я думаю, що аудіо теж воно дуже добре, тому що, але не завжди його треба використовувати. Саме головне, щоб живе спілкування було. От, але ми вже почали говорити про мультфільми, про телебачення. Дуже багато батьків, коли почалася війна, вони пішли дуже на поступки дітям. От діти там завжди любили десь грати гру. Добре, грай більше цю гру десь в телефоні. Або ти любиш дивитися той мультфільм, чи ще щось. Тобто дивися, все гаразд. Скажіть, скільки часу і коли, в якій частині доби дійсно можна дивитися, грати в ігри? Коли це правильно робити? Саме правильніше в першу половину дня. Тому що дитина проснулася, вона більш активна. І всі такі якісь навчальні заняття, навіть в закладі дошкільної освіти, вони проходять в першу половину дня. Тому що потім після обіду дитина вже втомлюється, і вона не так сприймає той матеріал, який ми хочемо їй подати. Дуже, знову ж таки, кажу постійно, дуже часто, але знаю, що по обіді батьки приходять з роботи, вони втомлені, вони хочуть, гаразд, звісно, граються з дітьми, але якщо дитина подивиться телевізор, вони будуть не проти. Наскільки це от неправильно є критично? Чи все-таки можна десь де поглянути перед сном, дозволити, аби розслабитись і собі, і дітям?
На рахунок цього, я думаю, що не треба дітям після обіду, коли, дивіться, діти зранку були, наприклад, в закладі дошкільної освіти, це, як вони кажуть, їхня робота. Батьки теж були на роботі. І в кожного є свої враження. І в дітей, і в дорослих. В мене так вдома є, що, наприклад, я приходжу з роботи, дочка приходить зі школи, і так само в мене сини старші, і ми з ними спілкувалися. Я розказувала, що в мене там на роботі, вони розказували, що в них там було в школі. Ось така довіра одна до одного. І зазвичай ми використовували телебачення взимку, тому що, якщо, наприклад, дуже холодно, вийти погуляти не можна, то тоді ми використовували телебачення. А влітку, весною і восени ми завжди ходили на двір, щось на дворі робили, бо я живу в селищі міського типу. І так само можна і в Луцьку піти погуляти, чи в місті, так, поспілкуватися. Має бути живе спілкування. І ще спостерігала, і зараз є так, що мама веде дитину, дитина щось побачила там і каже: «Мамо, дивися». Вона каже: «Ой, потім подивимося, ми йдемо далі». Знаємо, що в нас дуже такий швидкий ритм життя, але нам треба з дітьми спілкуватися. Як ми будемо з ними спілкуватися на такому маленькому рівні, так, то вони виростуть і теж будуть до нас приходити, з нами спілкуватися. Те спілкування для нас теж потім, як ми будемо старенькі, теж нам треба його буде від наших дітей. Знаєте, це те, з чого ми розпочинали, що дуже важливо, аби батьки прислухалися до своїх дітей, слухали їх, хотіли почути те, що вони кажуть. Але насправді, чи багато батьків дотримуються от з цього правила? Чи все-таки не усі? Не всі, звичайно, цього правила дотримуються, але ми маємо навчити їх. Тому і проводимо в закладі дошкільної освіти, ми з студентами проводимо таку роботу, щоб вони в подальшому вчили батьків спілкуватися з дітьми. Більше спілкування. Коли буде спілкування, коли буде така довіра, то ми навчимо дітей жити в цьому світі і бути добрішими, самостійними, самоорганізованими. Якщо в нас не буде довіри один до одного, ми будемо щось одне від одного приховувати, то яке може бути життя? Ще хочу з вами обговорити тему безпеки і як, знову ж таки, про це розповісти дитині. Наприклад, звучить сирена. Вже ніби звикли, вже всі пояснили, що і як, і що потрібно там ховатися, швиденько збиратися. Але знову ж таки, вже зараз говоримо там і про якісь різні хімічні атаки, ще щось страшніше. Як дитині розказати, як робити, як діяти? Ну, перш за все, нам треба самим знати цю ситуацію. Якщо ми будемо володіти інформацією, то, звичайно, цю інформацію треба давати дітям, але в таких маленьких, ну, якби порціями, такими маленькими. Тобто не посадити перед собою, не розказати все на одному, вийдеться і сказати: «Все, ти зрозуміла?» Дитина така: «Зрозуміла, добре, так не робити». Так не робити, так. В першу чергу треба такими маленькими частинками і розповідати, що для дитини, ну, ми ж звертаємо увагу на вік дитини, так? Що дитина в 15 років, а що дитина в 9 років, різні вікові особливості і психологічні характеристики дитини, що вона може сприймати, що не може сприймати, так? Хоча для дитини теж 15 років бачу такий фактор, що теж вся її інформація не можна подавати, треба трохи її дозувати. І в малій мірі. І перше, що основне, що вони будуть орієнтуватися на вас, що дорослі робить, і вони те саме будуть і робити. Знову повертаємось до важливості того, аби подавати самим добрий приклад, самим розповідати і більше спілкуватися з дітьми. Ще хочу вас запитати, бо вже так по тому, що ми з вами спілкуємось, самі стало цікаво. Ті батьки, які спілкуються, наприклад, з дітьми дошкільного віку, в школі ці діти по-іншому поводяться чи ні? Так. По-іншому поводяться, тому що вони більш самостійні, вони можуть брати на себе відповідальність, а це саме основне, вони довіряють дуже один одному, і вони створюють такі
можуть створити групове таке виконання будь-якого завдання, коли її вчитель для нього, для цих дітей дасть. У мене такий, хочу навести такий приклад з мого досвіду. Перший клас, в мене була група. Ну, група, там дуже багато лідерів, дуже. Там майже 10 дітей, і всі вони хлопці, вони були лідерами. І коли вони прийшли на 1 вересня, звичайно, в перший день вони були вже в директора, тому що десь там хтось з старших хлопців їхнього хлопця образив, і вони вже один за всіх і всі за одного. Ці діти, це була така група, де ми з батьками дуже комунікували. Ми ходили на різні там заходи. Як щось нам треба було зробити, наприклад, постановку якогось танцю чи ще, ми залучали і бабусів, і дідусів. Тобто у нас була така дуже гарна робота, і вони теж з дітьми спілкувалися. І вже дітям зараз по 22 роки, вони як один за всіх і всі за одного. Хоч вони десь далеко один від одного знаходяться, але ну, вони є така командна. Недаремно кажуть, що все, що буде з дитиною потім в житті, залежить від тих перших років її життя, от того дошкільного віку, як з нею поводились, як її навчали, чи з нею розмовляли, власне. Дякую вам за цю розмову. Дуже сподіваюся, що вона була корисною нашим телеглядачам. Нагадаю вам, що гостею студії була Марія Замалюк. Це викладачка, вихователька-методистка. Дякую вам, що були разом з нами по той бік екрану. Залишайтесь з 12-м каналом. Це буде Україна.